Да, якщо зараз дати цій системі цьому молоку принести в жертву Корбана, розмолоти його. Страшна людина. Ви розумієте, так? Да? Це просто покладе не тільки всю правову ситуацію, знищить остаточно там залишки якоїсь там правоохоронної судової системи. Це просто перетворить Україну на дрімучу диктатуру. Тому що якщо дамо розправитися з однією людиною, то так само, як йде розправа там, з Мосійчуком, з Середнюком, з захисниками Конституції, тим хлопцями як вбивцями, тому що ми чудово розуміємо, що там все воно не те, що на колінці писалося. Там немає навіть належним чином підготовлених документів, так як і скрізь. Якщо тільки ми дамо цій системі відчути кров, то оці всі прокурори, які зараз так бліденько сидять, опускаючи долу очі, і побачити їх такими орлами, вони ще нап'ються нашої з вами крові, ми їх потім не зупинимо. Тільки куля зможе їх зупинити. Срібно. І сталевим сердечком. Тому ми знаємо, за що ми тут боремось. Ми тут боремось за те, щоб все ж таки у нас була держава, щоб люди були захищені і не було цієї правової свободи. Знаю.